Тільки що Верховна Рада України ухвалила постанову про звернення до патріарха Варфоломія щодо надання Томосу про автокефалію Української Православної Церкви. Таким чином, Верховна Рада України проголосувала за те, щоб мільйони українців перестали бути таврованими як безблагодатні, для того, щоб вони стали поруч з усіма народами православної культури, які давно вже отримали свою автокефальну церкву, отримали тому, що вони православні, і тому, що вони здобули свою державність. Так говорить церковне право, яке визнається всім світом, крім Московської патріархії, у якої свій погляд на канони, свій погляд на церковну справу, і для неї канонічне право – це таке право, яке утримує Україну під омофором Московського патріарха. Нас часто питають, і тільки що лунали розмови про те, що це не державна справа, що це не конституційний акт. Я хочу особливо підкреслити, що українська держава в останні 4 роки зробила дуже багато для зміцнення фундаментальних підвалин свободи совісті, і що вона дуже багато зробила для того, щоб совість в Україні була вільною, а релігійні організації і просто громадяни України отримали всі можливості для гідного виразу своїх релігійних почуттів. Це стосується запровадження військового капеланства, це стосується запровадження тюремного капеланства, це стосується визнання дипломів духовних навчальних закладів, це стосується дозволу на відкриття загальноосвітніх навчальних закладів релігійними організаціями, які релігійні організації дотепер не мали. Хоча всі фракції і всі групи Верховній Раді всіх скликань клялися і божилися в любові до релігійних організацій України. Конституція України передбачає відокремлення церкви і держави, але це не означає, що держава не повинна допомагати своїм громадянам для того, щоб вони утвердилися в такому канонічному статусі, в якому вони хочуть. Для того, щоб іноземні держави не втручалися в їхні внутрішні справи. Для того, щоб оці огидні ситуації, коли, наприклад, в російському Кемерово можна відспівувати дітей, які трагічно загинули, попри те, мусульмани вони чи буддисти, а в українському Запоріжжі це не можна робити, тому що це не дозволяє московський патріархат. Таким випадкам і таким ситуаціям треба покласти край. Я хочу сказати, що українська держава зобов'язана захищати право на свободу совісті не тільки своїх громадян, а всіх в Україні сущих. Вона повинна захищати права об'єднань українських громадян, створених за релігійною ознакою. І вона, тобто українська держава, не повинна дозволяти зловживати релігією тими, хто хоче це робити. Ніде в українському законодавстві не сказано, що релігійні організації можуть зривати мобілізацію. Ніде в українському законі не сказано, що релігійні організації можуть підтримувати країну, яка напала на Україну. Ніде в українському законодавстві не сказано, що релігійні діячі повинні освячувати ракети і зброю, направлену проти України. Тому українська держава повинна захистити своїх громадян, повинна захистити свою країну і повинна захистити свободу совісті. Дякую за увагу.